света. Ні, ти туди сам не дивишся, а ти знає ти жінок. Мати Пресвята, допоможи мені, як мать молись. Пресвята, допоможи мені. Тільки голос. Курівно. Громкий тут. Давай, смика. Головне, щоб ближче взяти і коронку не зламати. Корон, а ти мов місце, і коронку. І коронку, щоб не так зламати. Мати Пресвята! Ісус, мать! Мати Пресвята! Он ребенком тут сказал. Мати Пресвята! Батьки мої! Не того, не того, як його. Та смикай, не кахайте руками, пустіть руки. Чорт! Зараз ось. Дай сюди того сказати, не гуди вмісті. Та смикай же, смикай! Тож наверху. Рома, ти не вирішиш смикай. Ні, то далі ми робимо. Батьки, ангели! Не того, як його, не кахайте руками, пустіть руки. Зараз ось. Ладно, вже не легка. Ангели мої! Та смикай, чорт. Та смикай же ти, чорт тебе. Та ти ніщо не виріш, чорт. Ти тут поки що... От смотри, Рома, розподілити тесто. Когда он з тебя слез, чуть ослабил, говори своим голосом. Как только сподел, и начал выйти, понимаешь? Высоким голосом начал говорить. Возьми пакет. Ты вцепился, я не знаю, куда я визитно тебя выдираю. Вбивается потихонечку. Ощущение, что он мне руку открывает. Справа, адже хирургия, відразу не можна. Хирургия. Ось. А, це ж ти сюди. Да, це я перекрути. Все. На якому зупинити? А вторая страница начала для этого. А, ви є? Пресвята. Давай. Не того, не того. Ну не того, як його. Не хапайте руками, пустіть руки. Батьки, зараз батьки, ось на нього. Справа в тому, що... Батьки, адже легко. Батьки, просто так. Батьки наші. Не того. Не хапайте руками. Та це не твій текст. Ангели. Стоп. Не хапайте руками. Стоп, остановіть. Сіли. Дайте почитайте. Стоп, спокойно, теперь почитайте текст, потому что сейчас каша пошла.